Сьогодні Іван Начовний серед тих, хто покладає квіти до меморіалу пам'яті загиблих побратимів. Він наперекір долі вижив. Вирушив на фронт з Гірничого університету, де викладав інформаційну безпеку. Пам'ятає, як принесли повістку. Саме 1 квітня, всесвітній день посмішки або дурака, як то кажуть, да, мені зам районного воєнкому приніс повістку і сказав: «Друже, ну, без друже, да, на завтра вам потрібно з'явитися в військкомат». І я подумав, що це розіграш моїх друзів, скажімо так, да, але побачивши синю печатку та офіційну листок, да, я зрозумів, що це не жарти. В зоні АТО Іван Начовний став командиром танкового взводу 93-ї бригади і отримав позивний «Гном». Каже, то такий хитрий хід, щоб заплутати ворога. Коли в ефірі звучить «Гном», всі шукають кого? Маленького, коротенького, коренастого, товстенького, да, пухнастика. Позивний чітко відігравав свою роль. Ніхто не міг розуміти, і навіть коли я стояв поруч, да, там і парадійки видавали «Гном», якби ніхто не мов, завжди думали, що той, хто стоїть поруч і за нижче мене, він саме є гномом. Не обходилося на фронті без веселих моментів. Якось довелося їхати на виклик буквально з душу. Тут парадійки, гном-гном, срочно потрібно приїхати по роботі, скажімо так. І ми заїжджаємо в піски трошки нижче, де наші копалися. І там вже всі поховалися, міни лягають, там стріляють, шпуляють. Всі такі лежать там в повному викладці, в касках, в броніках. Да, там. І тут така картина, беха тормозить, і з башенки випригає майже, да, в одних труселях із радійкою. Чувак такий: «Всім привіт», і побіжав в штаб. Разом з побратимами Іван пройшов бойовий шлях від Добропілля до Донецька. У його взводі було 12 бійців, двоє з них загинули. Гіркоту втрати вперше відчув під Пісками. Я в той день був на цьому блокпосту, у них були якісь трабли з танчиком, ми з Мішанією приїхали з розвідкою. Гуляли по цьому танчику, починили, бо у них там іскрило. Ми все полагодили, вони нас накормили борщем. Ми повернулися в базовий лагер і тут кажуть, що в них бій. Буквально ми в них годину назад були. І в них бій, якби мені кажуть, що там вже два загиблих, один з них танкіст. За досягнення перед Україною Іван отримав безліч державних відзнак. Серед них – орден Богдана Хмельницького 3-го ступеня. Проте найціннішою вважає нагороди від журналістів, які правдиво висвітлювали фронтове життя в гарячих точках Донбасу. Це відзнака за довіру. Це відзнака від воєнкорів, я їх називаю, да, воєнних журналістів. Від всіх тих, яких ми допускали до своїх позицій і яким ми довіряли правильно висловлювати свою думку. Після фронту командир повернувся до викладацької діяльності, виховує сина. Час від часу збирається з побратимами, аби згадати часи, коли кожен день був як останній. Марія Требушенко, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».